країнами. Я цим дуже обурений, тому що в мене дуже багато родичів звідти. Я сам з Донецьку, і я 7-й рік от живу в Києві. Та для мене це найжахливіше, як 8 років по тому новини. Я очень хорошо отношусь к русскому народу и прекрасно их понимаю. Они тоже не хотят, чтобы ни мы с ними воевали, ни они с нами. Звичайно, тому що це дуже страшно. Я не місцева, я живу в Чернівській області, можна сказати, біля кордону з Білоруссю. І це дуже страшно, що там наростає кількість військ.